знову двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки продовжуються. Якщо ви пам'ятаєте, півсвіту ми вже проїхали. А хто не пам'ятає і не бачив цього, дивіться нас на Ютубі. Попереду ще півсвіту. Зараз ми мандруємо Європою. Потім хочемо потрапити в Африку, далі в Америки. А почалося все з міста Стрий! Дякую, Марко, що ти мене вкусив. Папа! Папа! Чесно кажучи, ми були приємно вражені тим, скільки людей прийшло проводжати нас в продовження навколосвітки. Деякі друзі-велосипедисти прокаталися з нами до Моршина. А там нас зустріла дівчина Аня з Долини. Оце, я розумію, класний початок мандрівки. Є така прикмета, якщо в дощ починаєш мандри, то з сонцем її закінчиш. Ми будемо вірити, що це є правда. Але зовсім скоро ми зрозуміли, що дощ – це дрібниця в порівнянні з тутешніми дорогами. У нас така дорога, як в Африці, правда? Ми ще до Африки не доїхали, ми тільки Але були похоже, Так, така, похоже. як в Африці. Подивись, що тут робиться, нам треба туди. Давай, пішли туди пішки. Ну, особисто я вважаю, що цей пан не правий взагалі. Ну навіщо так принижувати Африку? Тепер я з нетерпінням чекаю того часу, коли наш маршрут досягне Африки, щоб переконатися, що там дороги кращі. У нас сьогодні екстремальна їзда. Перший день веломандрівки і злива, страшна злива. Нас проводжає Аня, ми їдемо до неї в Долину, її рідне місто. Давно мріяла познайомитися з цими людьми. Сьогодні випала нагода покататися з ними в дощ. Це вдвойні круто, тому що я люблю дощ. В Долині того ж вечора на нас чекала справжня культурна програма, яка почалася з прес-конференції для місцевих журналістів. Тільки не ставай тут, іди туди на середину, будь ласка. Тут є великий краєзнавчий музей, яким, напевно, могли би пишатися й більші міста. Нам провели по ньому екскурсію. Виявляється, Долина заснована ще понад 1000 років тому як містечко Солеварів. Легенда розповідає про те, що колись тут випасалися вівці князя Андрійовича, і баран, відбившись разом із усім стадом, ну так як і вожак баран, відвівся стадо до потоку. А береги цього потоку були вкриті паморозю. І, ну, боже мій, ну що ж вони там лижуть, ці барани, зараз потруються, попадуть, помирають. І пастухи змушені були покуштувати, ну хоча б перевірити. І це виявилася звичайна сіль. На Радощах сіль 1000 років тому, її возили чумаки, а тут вона ось тут під ногами. Ну, звичайно, почали виварювати її.
Місцева велогромада міста Долини організувала нам прекрасний готель, за що ми їм шалено вдячні, бо, ви знаєте, така злива вчора була, що ми тільки чекали якогось класного місця, аби погрітися, прийняти теплий душ. Зранку ми рушили далі. Але вже в наступному селі нас зненацька перестрів один чоловік. А ви їдете? Куди? Навколо світу. Де я знаю, що ви їдете навколо світу, а я хотів вас запросити до себе в медоварню, в гості. Може, ви б пообідали в нас? Вау, класно, а де це? Дивіться, ви їдете в Вигоду, от Вигода, вказівник. Доїдете до колії, Ага. вузькоколійської колії. Добре. По правій стороні другий будинок, я вас там буду чекати, добре? Тож обідали ми в ресторані пана Олекси, а меди дегустували в темному підвалі справжньої медоварні. Тут у нас історія медоварні, історія українського процесу медоваріння, трансформація вуликів. Перший доісторичний вулик – це Петка. З допомогою сили тяжіння від центрової сили мед розбризкався на внутрішні стінки бочки і спускався на низ. Крем-мед. Дуже смачно. А що це? Ви щось збираєте? Там якісь вершки? Коли мед починає кристалізуватися, починають маленькі бути кристалики, бо весь мед кристалізується, його 4 години збивають блендером. Ого! Є у Вигоді ще один цікавий об'єкт, присвячений місцевій вузькоколійці. Ми створені в рамках європейського проєкту Карпатське вузькоколійце. В рамках того проєкту ця будівля, яка є найстаріша в нашому селищі, вона ще збудована в 1855 році. За європейські кошти ми її реставрували і зробили такий сучасний інтерактивний центр, аналогів якого ще немає в Україні. Нас плутають з музеєм, але ми нічого спільного з музеєм не маємо. У нас навпаки такі стенди, які можна крутити, складати, нюхати, лазити в гірку, паровоз. Ми це вам зараз все покажемо. Цей шухлядок ви зможете роздивити зразки рослин, які ростуть на цьому полі. Читайте інформацію про гриб чи про ягідку і за цим зображенням шукайте кольорове для того, щоб бачити, як це виглядає в лісі. Жайворонок. Ось він. Давай шпак, шпак. Ось шпак. Слухай, слухай. Наступна колона. Дякую, дякую. Це маршрут нашого вузькоколійця, по якому Я він сама захотіла поїхати по цій вузькій поліці. Аня супроводжувала нас ще за 20 кілометрів вище у гори. Я не пам'ятаю, щоб за ці 2 дні були півгодинні проміжки хоча б, які не йшов би дощ. Дощ іде постійно, більший або менший, але протягом цього дня. Ріки переповнені в Карпатах. Як тут кажуть місцеві, велика вода. Ось біля нас тече річка, вона дуже шумить, дуже бурхлива і каламутна. Коротше, Карпати нас поливають добряче, і хмари просто нереальні. Чорно, біло, сіро, зелено, бурі. Дощ лиє, перестає. Ми ж сьогодні вже 10 разів змокли. Ох. А ця дорога як вам? Ця дорога, нам тут пообіцяли в готелі 12 місяців, ну така садиба.
що нас приймуть на ніч. То йдемо туди, подивіться. Дорога до готелів, щоб ви розуміли. Маєток 12 місяців виявився саме тим, що нам було потрібно цього вечора. Відкриваєш ротика, любий? Маля. Це село Мислівка, і щойно ми натрапили на це місце, де проїжджали у 2011 році, коли їхали від Ужгорода до Луганська на велосипедах. І я пам'ятаю, саме в цьому місці ми зупинились, зайшли вон туди в продукти, купили молока, ми дуже були спраглі після Вишківського перевалу. І так пили те молоко, що я запам'ятав те на все життя. А ти? Я такого не пам'ятаю взагалі. Ну, напевно, через те, що я ненавиджу молоко, тому нема що пам'ятати. Ну гаразд, Вишківський перевал так-сяк подолали, хоча це було непросто. І на самому перевалі почався дощ добрячий. Ми були повністю мокрі від нього. Але в селі ми зупинились там в одному ресторані. Просушились, відпочили, поїли. Так-сяк відновились. Але тепер у нас попереду ще один перевал. Кажуть, що не менш складний. Називається він Торонський. Думаю, не варто пояснювати, наскільки з трейлером позаду велосипеда важко оминати ями. Тому що коли ви їдете просто на велосипеді, ви оминаєте ями по одній лінії, так? Тому що у вас два колеса, які їдуть по одній лінії. А в нашому випадку треба оминати ями по 3 лініях. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваше дитя не дуже трясло там на ямах, ви мусите так примудрятись, щоб ями оминати 3 паралельними лініями. І це, я вам скажу, буває дуже-дуже непросто на українських дорогах. Сьогодні це вже наш другий перевал. Називається він Торонський. 941 метр над рівнем моря. І це точка, з якої починається 3-я область нашого маршруту. Закарпатська область попереду. І ще трошки ми вже будемо в Угорщині. А ще добре, що вийшло сонечко, ми можемо трохи просохнути.